Добрий день, шановні підписники каналу «Футбол Юкрейн», вболівальники футболу та небайдужі до цього виду спорту. Сьогодні я розповім вам про квитки футбольного клубу «Шахтар Донецьк» в Лізі чемпіонів 2019-2020 року. Свій стартовий поєдинок гірники провели 18 вересня в Харкові на стадіоні «Металіст». Суперником був «Манчестер Сіті». Квиток. Господарі поступились з рахунком 3-0. Другий варіант квитка. М'ячі забили Махрез, Гюндоган і Жезус. Наступний поєдинок гірники провели 1 жовтня в Мілані на стадіоні Сан-Сіро проти Аталанти. І здобули перемогу з рахунком 2-1. Відзначились Мораес, Соломон і господарів м'яч забив Сапата. 22 жовтня Харків, Шахтар Динамо Загреб. Матч завершився в нічию з рахунком 2-2. На голи коноплянки й Додо відповіли Дані Ольмо і Оржич з пенальті. Другий варіант квитка. Матч четвертого туру гірники провели в Загребі. 6 листопада. Ось квиток. І знову нічия, на цей раз з рахунком 3-3. Господарів забили Петкович, Іванушець і Адамі, гірників Алан Патрік, Мараес і ТТ. 26 листопада Шахтар завітав на Туманний Альбіон, де зустрівся з Манчестер Сіті. Ось квиток. Матч завершився з рахунком 1-1. Голами відзначились Гюндоган і Соломон. І заключний матч групового етапу Шахтар провів 11 грудня в Харкові на стадіоні «Металіст», де зустрівся з італійською «Аталантою». Гості перемогли з рахунком 3-0. Голи забили Кастань, Пашаліч і Госенс. Здобувши одну перемогу, три нічиїх і двічі програвши, Шахтар завершив свої виступи в Лізі чемпіонів. І весною продовжить свою боротьбу в Лізі Європи. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Надіюсь, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую за увагу, на все добре.